Доброго дня, підписчики, гості каналу. Сьогодні 5.11.2018. Допомагаємо людям. Молотимо кукурудзу. Сорт, хто знає який. І власник не знає, як він називається. Ну, сорт чимось схожий на Полтаву. Зубовидний качан пристойних розмірів. Ну, опять же, волога 20. Замітив цікавий такий випадок, що на качанах, які стоять в такому положенні, кінчик такий чуть-чуть у Сашки, зовсім трошки, ну єсть. Бачите? Ось дивіться, бачите? Такий затемнення. А той, що висить вниз, нема взагалі нікого. Все нормально. Трошечки, ну є. Бачите? А качан гарний. Це дане поле, ми його й сіяли. Ну качан, це взагалі якийсь попався такий здоровий. От можете подивитися, як розставляла сіялка зерно. Ну, якщо я не помиляюсь, на сіялки виставляли 5 штук на метр. Оце бачите, ось раз. Що це таке? Пізніше зайшло, я думаю, його задавило просто, та й все. Ну, сіяли. Земля була така, латками суха, латками сира. А потім пішов дощ, по-моєму, через неділю. Ось, нема нікого. Чого його там нема? Чи насіння таке? Щоб сіялка не дожно. Ну, опять же, сімена таке, як... Кажеш, що... запозичені у якогось агрохолдингу сімена. Ну, зрительно той похожий, я вам скажу. Весь качан запилений повністю. Гербіцид я питав. Тут застосовувався Майстер Пауер. Ну, качан загалом неплохий. Потери після комбайна. Ну, менші, скажімо так, чим ну, там на попередніх сортах кукурудзи, що молотили. В даному випадку деку прийшлось підтягувати, бо кукурудза погано вимолочується. Вона, виходить, згоріла. Ох, Сашка! Сашка трошки закурила, як бачили.
попадається містами пухирчаста. Ось дивіться, бачите, зерно таке зморщене. Згоріло воно. Ну як, не те, що згоріло, а підгоріло. Оце хожу, дивлюся, і оце все одно є такі от пробіли. І непонятно, чи це і винувата сіялка, чи це сімена такі. Це, ну, качан гарний, в принципі. Просто молотили перед цим поле. Ну, поле заросло мишієм. Сорт такий самий, як оце кукурудзи. То вона дала по 30. Каже, вніс майстер пауер. І пішов дощ. Через 2 часа. І гербіцид не подіє. На миші, по крайній мірі, точно не подіє. Батько висипає. Орієнтовно сипе десь по 75 до 80. Якась вона рідкувата трохи получилася. Ну будемо важувати, вести будемо через важити, будемо вести через віса у цих. В коментарях напишу, по чому точно дала. От бачите, є. Отака от зараза. Якщо ще приймуть, дивіться, що з рукавицями. Не приймуть, казав, буде вигружати вдома. Ну, дожні. Одиниці, сашки. От, блін. Сіють сорт, не знають який. Було б дуже цікаво, непоганий качан. А ось щось не вийшло. Бачите? Хто знає, де вони беруться, такі екземпляри? Ну, вони є. Скорость пристойна. Ну ось бачите, що це за качан такий. Воно і руками не виминається. Бачите, отаке. Що це таке? Це в першу очередь, я вважаю, що сімено. Що це так? Відкіля воно береться оце. От такі справи. Це можна сказати. Послідні 4 гектари людям убираємо. І в нашому регіоні більш кукурудзи нема. Будемо відчіпати жатку. І готувати комбайн до зими. Такі діла. Всім пока!